Притулок для тварин організувала Юлія Барановська прямо у себе на подвір'ї. Це єдиний такий прихисток у Новомиргороді, що на Кіровоградщині. Літню кухню планувала зносити, втім тепер вона слугує житлом для чотирилапих. Поки зробили як змогли, щоб вони пережили зиму. Буржуйку встановили, в нас є переноски, в нас є ліки, тут ліків у нас дуже багато, в нас є корма сухі, в нас є, ми варимо їм каші. Тваринам Юлія Барановська допомагає ще з дитинства. Втім, повноцінну волонтерську діяльність розгорнула вже під час повномасштабного вторгнення. Бо хвостатих безхатьків у Новомиргороді побільшало. Припускає, їх на вулиці залишають переселенці. Так сталося з британською висловухою кішкою-мишею, в якої зоозахисниці довелося приймати пологи. Я побігла, забрала ту кішку, вона народила в мене 4 котят, буквально там через пару годин. От потім вона тих 4 котят вона вигодувала, а на протязі того часу, коли вона годувала, вона приютила ще, ми принесли там, кішка відмовилася одна годувати кошенят маленьких, ще 3 вигодувала, потім машина збила кішку, ще 3 вона вигодувала. Ну і в нас таким чином всі ті 3 лишилися, потім ті 3 лишилися, ніхто не забрав. Нині у домашньому притулку зоозахисниці живе вже 5 собак і 30 котів. Рижика зовсім кволим знайшли містяни у лісосмузі. Втім, Юлія доглянула і вилікувала кота. Характер у нього бішений. Він просто, подивіться на цього кота, це просто, я вам передати не можу. Та це ж просто шикарний кіт. Ви подивіться, який він красивий. До настання зими Юлія планує перекрити дах для свого притулку. Нині оформляє документи, аби мати офіційну громадську організацію. Підтримати притулок можна за реквізитами. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.